Так, дітки, привіт. У нас наступна буква. Буква з нашого чарівного букваря. Ось так він виглядає, букварик. І в нас буква яка? Буква К. К велике, К маленьке. К велике, К маленьке, але писане, а це друковане. І от подивися, курочка каже ко-ко-ко. А жабка каже ква-ква-ква. А пташка Зозуля каже ку-ку-ку. Супер. Оце в кийці є молоко. Оксана сіла коло Мурки. Мурко, на молока. Ні, це не молоко, це молоко. Отут ласкаво кликала Оксана. А це є нитка, так? Так. А як польською каже жабка? Жаба. Ні, так як каже жаба польською? Жабка? Жаба, так, як каже? Жабка? Так. Ква-ква? Ні, ква-ква каже українською, а польською жаба інакше каже. Як ти? Ти ж вчила в садочку, як каже жаба? Ква-ква? Ні, ква-ква каже українською жаба, а польською? Уебе? Уебе? Ні, інакше. Я не знаю. Ні, ти казала якось, як каже жабка. Добре, ми собі потім пригадаємо. А це в нас буква К. І давай розказуй, що ти тут бачиш на цій букві К. Крет. Кріт. Кріт. По-польськи це крет. Бачиш, як ти плутаєш? Тому крет це по-польськи, а по-українськи так, це кріт. І от поставимо таку... Коник. Коник. Таку маленьку нотаточку, що як важливо діткам, які говорять польською, знати українське слово. Мамочка, не бо коник на К. Так, К. Дивись, ми вже продовжимо наступному відео, тому що в нас це відео перевернулося трохи іншою стороною.